нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як та мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла.
Розлучкою лозиною
ти